будемо намагатися з підручних матеріалів створювати одяг. Це може бути кольоровий папір, будь-яка гофрирована бумага, там якісь нитки або тканина, навіть і целофанові пакети. Тобто використовувати такі на перший погляд речі, які вже не потрібні і не можуть бути вживані. Але ми будемо намагатися з них створити щось таке цікаве, сучасне, будемо креативно дітьми вчитися думати, якось так, щоб об'ємні такі в нас виходили моделі.